Поки батареї холодні, продовжуємо тему зігріву. І сьогодні ми розкажемо, як утеплитися самому. Що робити, якщо вдома холодніше, ніж на вулиці? Батареї крижані, а температурний режим для запуску опалення не досяг необхідного рівня. Теплі поради у наступному сюжеті. За вікном дме холодний вітер, а в хаті, поки не вімкнули опалення, доводиться цокотіти зубами. Змерзнути за такої погоди легко, а от відігрітися – важче. Особливо, якщо холодно не лише на дворі, а й в оселі. Сидіти в курці та шапці вдома – ідея практична, однак не зовсім зручна. А от якщо одягнути теплі шкарпетки та ковтинки – уже краще. Так зробила і пані Ольга. Вже понад 40 років жінка зігрівається власноруч зв'язаним одягом. Ну, я й вмію в'язати носочки, рукавички, шарфіки, шапочки. Сам зв'язав своїми руками, наденеш і тепленько, так приємно, так відчуваєш. На виріб пані Ольга в середньому витрачає клубок ниток та день роботи. І хоча інколи від в'язання болять очі та терпне спина, результат того вартий. Також я ще зв'язала теплий, йому вже годів 40. Оце зв'язала і одіваю, він такий теплий, це моя кухуаєчка, я говорю. Жінка каже, такі вироби зігрівають не гірше за гарячий чай. Тож прохолоду у квартирі майже не відчуває. Все, що я віжу, я сама ношу. От на мені носочки я в'язала, і тапочки це теж я шила, і все я ношу своїми собственними ручками, що я зробила. Я з таким удовольствием ношу. Нав'язала уже на всю родину. У теплі шкарпетки взула і сусідів, та ще 200 пар відправила захисникам на фронт. А через те, що зима близько, взялася в'язати і рукавички. Отак я зміряла, потім я набираю на спіці. Ну, вижу, що нормально. Прив'язала я спеціально до ручки, так, скільки мені пальчик на пальчик. І оставляю тут дірочку. І далі тоді набираю, і тут прив'язала, і я поміряла нормально. Все, я запускаю. Тут запустила, а потім набираю пальчик. А можна приміряти? Будь ласка. Якраз мій розмір. І колір теж пасує. А от дніпрянка Альона так не морочиться. Навіщо витрачати зайвий час та сили, якщо зігрітися допоможуть сучасні технології? Відтак, замість в'язаного простирадла, Альона придбала електричне. Електропростирадло, воно нагріває такі найбільш вразливі частини тіла, це і ноги, і руки може нагріти. І взагалі, якщо лягти на нього, накритися зверху ковдрою та ще збоку поставити обігрівач, то я думаю, взагалі важко буде замерзнути, навіть якщо опалення буде вимкнене. У теплому арсеналі дніпрянки вже й обігрівач. Його вона придбала ще влітку, аби з першими холодами не морозити носа і сидіти в теплі. Придбала і не прогадала. Незважаючи на те, що зараз тільки вересень, я вже почала користуватися цими предметами, що купила. Інколи там декілька разів на тиждень я можу включити і обігрівач, трошки перегріти кімнату. І я часто почала вже спати на електропростирадлі. Тобто це навіть зараз, навіть ось таку погоду, яка трошки прохолодна, це навіть зараз воно потрібно і воно досить таки допомагає. А от пані Ірині не потрібні ані в'язані речі, ані електропростирадла. Її зігріватиме сам холод. Дніпрянка вже понад 10 років моржує, тому холодна перспектива її аж ніяк не лякає. Я не сильно переживаю по поводу низких температур зимой. Обещают 17-18 градусов в квартире, но для меня это не представляет никакой проблемы. Наоборот, это плюс. Наоборот, это еще одна возможность испытать свою силу воли, силу духа, выйти и за пределы зоны комфорта. Я не мерзну очень сильно, потому что уже организм адаптировался к низким температурам и чувствую себя довольно комфортно. Ірина каже, моржування загартувало її, тому у шафі дівчини важко знайти теплі речі. До того ж, і імунітет покращився. Як можна при допомозі закалювання согрітися? На самом деле, що відбувається з організмом? От во время кратковременної холодової нагрузки, холодового воздействия на організм, наше тіло, наш організм, он до 39 градусов температура организма повышается, до 39-40 градусов. Да? То есть мы таким образом согреваемся. Как бы вот, организм вырабатывает тепло на самом деле. Вот по моим ощущениям, вот при закаливании, прям разливается тепло такое приятное по всему телу.
Тож напередодні холодів кожен шукає той варіант зігріву, який йому найбільше до душі. А те, що однозначно підходить усім – гарячий чай, теплі обійми та рідні люди поруч. Відтак, оточуйте себе хорошим і гоніть холодні думки. Дар'я Пшенічна, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».